нас з вами хоча б раз у житті міркував про будь-який вихід. Наприклад, як легше було б жити, якщо б з точці А за швидкістю світловою можна було б досягнути до точці Б. Ну, наприклад, точка А – це наша власна домівка, і точка Б – це місце роботи чи навчання. А що, як я вам скажу, що перші кроки для здійснення такої мети вже були зроблені минулого року. Здається, що це доволі далеко від сучасності і що це, напевно, неможливо. Але у 2017 році був розроблений каталізатор, який пришвидшує роботи автомобільного двигуна. Тобто він доволі є складновичерпним і надає багато енергії для роботи саме топливного елементу. Просто кажучи, це великий потенціал для пришвидшення руху транспорту взагалі як приватного, так і громадського. Розробник такого каталізатору є Алан Грін, якому тільки виповнилося 18 років. Якось я мала розмову з нашими місцевими синоптиками. Питаю, чому прогнози погоди нашої місцевої так сильно відрізняються? А мені відповідь, що наші датчики стоять далеко від берегової лінії, там десь в Азовському морі. Ну тож, як покращити роботу нашого морського порту, ну і подібних малих портів по всьому світу, ніби і перешкодити цим непередбачуваним якимось неприємностям взагалі? Як зробити роботу порту ефективнішою? Великий вклад зробила дівчина з міста Х'юстон, дослідивши залежність від життєдіяльності особливого виду бактерій до майбутніх кліматичних змін. Ну, десь на тиждень вперед. Забула сказати, що їй виповнилося 17 років. І ще я вам скажу, що з цими всіма винахідниками я знайома особисто. Що саме в Маріуполі був розроблений науково-соціальний проєкт, який виборював призові місця на міжнародній арені поряд з цими, не побоюся цього слова, великими молодими винахідниками. Яка тема цього проєкту, я зараз дам вам підказку. Минулого літа 2017 року нами було проведено анкетування місцевих мешканців, щоб зрозуміти їх спільну думку щодо 5 найсерйозніших проблем нашого міста. 15 з 30 поставило екологічне забруднення, екологічну кризу головою цього рейтингу. Всі ми бачимо цей полігон. Він досі тісний, але у нас в Маріуполі є забагато покинутих полігонів, які вже просто перестали використовувати через певний термін. Також ми всі, як постійні мешканці Маріуполі, відчуваємо занадто великі викиди наших заводів. Всі пам'ятають нещодавні осади, які залишали помаранчевий такий слід краплинками на авто. Це було майже минулого тижня. Ну і всі ми, це не секрет, бачимо пластикові плівки, пакети, пляшки, такі лагідно розбиваючись вітерцем на деревах чи кочуючи з одного проспекту головного нашого миру до наступних вулиць міста. Так? І чому ж ми нічого з цим не робимо? Саме тому сміття виявилось для мене як головною метою мого майбутнього проєкту. Він називається «Новий метод біоутилізації». Це просто тип поліетилену високої щільності. Якось я в одному з районів нашого міста бачила, як спалюють куби листя сухого, це було у частному секторі, зі сміттям, з пластиковим сміттям. На жаль, у цей момент ми зовсім не розуміємо, як багато кумулятивного яду ми вдихаємо і важких металів. Саме тому пластик став моїм об'єктом досліджень. Я виїскувала, як можна застосувати найефективніше пластик і взагалі матеріал, який забруднює наше суспільство. Я зараз не кажу про ресайклінг, який є дуже модним у сучасному суспільстві, і взагалі пізній ресайклінг, це вторинна переробка, залишається якесь сміття, яке ми, у більшості випадків ми просто знищуємо вогнем. Здається трохи дивним, що ми шукали, як саме перетворити цей
забруднюючи матеріал як джерело для життєвої діяльності. Дивно, але є 108 організмів, які здатні перетравлювати поліетилен і пластик, і поліпропілен, взагалі будь-що. Саме тому ми почали своє дослідження у 2015 році і відкрили здатність у 109-го організму, звичайних зофобусів, якими ми готуємо рептилій, власних павуків, беремо на рибалку, здатність не тільки перетравлювати поліетилен, а ще й робити це найшвидше, ніж за всі особини відомі науці. Перші результати, як ви бачите на слайді, були отримані на третю добу у вигляді перфорації. Звісно, для підтвердження такої масивної гіпотези, що якісь організми можуть зживитися ксенобіотиками, тобто штукою, яку виробила сама людина, її зовсім такого сполучення не існувало ні в органічній хімії, ні в будь-якій історії суспільства. Для підтвердження цієї доволі масивної гіпотези нам, звичайно, не доставало звичайного звіту зміни мас пакетів і збільшення мас там личинок. Тому нам були потрібні лабораторні дослідження саме для підтвердження, що цей процес дійсно проходить. На жаль, нам було відмовлено 14 разів по всій Україні. І доволі комічні відповіді. Перша відповідь така доволі основна, що у них не вистачає ресурсів і не вистачає обладнання для цього. А друга, що я не студентка їхнього ВНЗ, тому Даша то віддавати мені тобто дозвіл. Це було сказано прямим текстом, тому я ні краплі не перемішую. Тому вийшов принцип «викручуся, аби досягти поліпу». Ми імітували стерильні умови лабораторії, якомога просто всіми способами на території нашого власного технічного ліцею. Зараз ви бачите на слайдах мою роботу з бактеріальними об'єктами. Чому бактерії, коли ми говоримо про личини? Знаєте, їх травна система, вона трохи схожа з нашою. Ми поглинаємо їжу, вступають у дію ферменти у шлунку, розщеплюють ці багаті такі багатолинкові ланцюгові сполуки до більш приємніших. І потім, коли їжа ця поступає до кишечнику, у дію вступають бактерії, які роблять ці великі молекули також звичайними для всмоктування нашого кишечнику. Тож, всі наші дослідження були орієнтовані на бактеріальний метод утилізації і взагалі, чим займаються вчені сьогодення, вчена спільнота, це тим, щоб залишені години за добу позбутися від кількох грамів до кількох тонн пластику, просто навіть звичайно бачачи, як ця вага зменшується, тож за допомогою самих бактерій. Наразі я займаюся тим самим, але у нас в Маріуполі існує перший в світі пристрій, який працює, пристрій з утилізації пластикових матеріалів, який працює на життєдіяльності живих організмів, не шкодячи їм і не шкодячи навколишньому середовищу, звісно, теж. Я називаю його бездонний мусорний контейнер, адже вага утилізуючого матеріалу за певний термін вона зменшується, а самі личинки, самі живі організми, вони самовідновлюються. Тож, хочу сказати, що їх життєвий цикл проходить нормально, тобто я не знущаюся над личинками, щоб ви не подумали. І наперед відповім на запитання, якщо такі будуть, якщо буде розмонетизація такого контейнеру, ніякої кризи з цими личинками чи жуками, певно, із суспільством не буде. Взагалі цей пристрій, оцей, який ви бачите тут, він здатен утилізувати за один місяць 2 кілограми пакети. Це якщо брати 100 личинок, наприклад. Насправді, цей пристрій можна екстраполювати на більші якісь об'єми матеріалу, тому що він працює за головним принципом – дві вагові частини личинок і одна вагова частина пакетів. Що далі з цими личинками? Личинки перестановляться жуками. Ті жуки відкладають яйця, вони не поїдають поліетилен, і потім такий замкнутий цикл, як я його називаю. Цей пристрій коштує $95. Щоб порівняти, великий завоз ресайклінгу, якого жодного немає в Україні, це просто нонсенс, стоїть $500 000, щоб його побудувати та содержати протягом року, і наступних якогось часу утилізації. Тож, хочу сказати, що мені 16, і я не думаю, що для науки є якесь певне місце
чи якийсь певний вік. Якщо ми хочемо робити зміни, ми можемо робити це навіть у Маріуполі. Якщо ми хочемо зробити якийсь майбутній науковий папірець, або створити малий бізнес, або створити якийсь соціальний проєкт, на своєму прикладі я хочу сказати, що робити можливості – це дійсно, робити зміни – це дійсно можливо сьогодні. На трьох олімпіадах я презентувала свій проєкт з мешканцями від Сербії, Южної Африці до США і Бразилії. Нас всіх єднала одна ціль – поліпшити цей світ, виправляючи щось у своїх локальних спільнотах. Тож, будь ласка, вірте у себе і вірте в свої можливості. Дякую.